Да, я тоже. Колись. О, це Денис. З Денисом лучше. Він де по ногах бити. Ого, це Кузьма. Це Кузьма. Бо це Кузьма і Денис. Кузьма, не спіши. Стань тоді вдар. Башку відбив тих, що бачу. Денис! Ну не мотайся! Ось Денис. Забіж гола, тоді буду. Денис, не закривайся за гравцем. Я тебе запутав її, блядь, дяни. Що тут було? Диви, я тут бігаю, стараюсь. Назад туди. Я просив назад. Я по висоті. Встречай, ти чого ж дяни? Мімо. Шоу. Знімав! Раз. І... Денис, не спеши, пас Кузьми. То дашь по низу. Раем легко. Дай кокон, дай кокон. Давай, Кузька. Дальше, Сань. Молоток. Раем, сзади колоди. Раема. Ай-яй-яй, ну это я сейчас дал тоже ему. Денис, не спеши. Не грайся. Він
тебе. Ваня, кинь! Дом! Ты не цей, ты не Месси, не Роналду. Денис! Денис, тобі повезло! А ти що? То ви ще б'єте краще. То ж дай пас, що ж ти... Ну не заводь! Яка різниця? Яка різниця? Та ж забіжіть! А що хочеш? Саня, де? Саня, що ще? Вертай! 15%. 15%. І перший тайм. Денис, є! Я тобі, який літає!
Скор. Все. Давай, бежи. Давай, тогда сейчас. На ударе мы давай. Кому забил? Да, Вен нам 3 забил. Давай! Кузя, аккуратнейше! Мали, играй! Давай, друзья, вперед, вперед, друг! За мною не пускай, давай, за мной! Ай, молодец, Сань! Руки! Понял, друзі, Бадя, понял, хто такий справжній футболіст. Давай, друзі, то так, з ним поможи. Поможи, там твоє лишили заді. О, хорошо! Недаром ти бич! Побіг! Давай, добіг! Добіг! Це другий темп, так. Давай. Кузьма, ого!
Двоє бігають. Та пуста, ё-моё, як шо? Ого. Дивіться, де хто не подивиться. Тільки дивіться одного тренера, отут пацан. Дивіться, ми йому. Серйозно? Взял, молодец. Я тебя понял. И на бою. Пущи. Ми вже грали вроді. А, ми зараз грали. Друзі, побіг, Са, давай! Далеко пути! Та саме що. Кендюхом відбив. Ти ще раз, знаєш? Я приб'єш! Все!
Санька, біжи замість Вова. Вова! Вова! І. Воротаря приложив. То ж дайте воді! Воротар лежачий! Воротар лежить! Бля, то ж давайте, воротар лежачий! Назад, назад! А ну будь є. Все. До виходу. Вибийте м'яч. Давай, Бодя, давай, Бо. Давай, Бодя. Ще на нього раз. Оце теж ще. Зотаро!